Якщо на вечірці присутній блогер, то все навколо може перетворитися на контент. А на поганий чи на хороший – це вже залежить від того, який він блогер. Крім моєї настоянки скизілу, щоб нічого не пили. Ладно, тільки паяльник від соска забери. Коротше, як ви зрозуміли, батя заборонив лізти в його бар. Є тільки оця гидота. Як ти ж і примудрився це все зняти? Та то не я, то сестра. Вона в мене блогер. Ще й виклала це все в Ютуб. Серйозно? А що в коментах пишуть? В коментах просять батю зробити із мене бомбу уповільненої дії. Це як? Запаять мені дупу. Підписнички, я вже годину як вдома. О, мого брата якась тут туса. Всім привіт! Ми тут з друзями круто тусимо, у нас класна тусовка. Лайк, у кого брат, теж лох. Чого це я лох? Тому що єдина фраза, яку ти завжди чуєш, це «Заплатиш, ми тобі потім на карту скинемо». Ой, ми зараз пацанами нормально купимо бухла і круто відірвемось. Заплатиш, а ми потім тобі на карту скинемо. Угу. Ні, так більше не проканає. Тоді ми пішли. А, чекайте, в мене є пропозиція, як прикольно провести сьогоднішній вечір. Давайте ви весь вечір будете спілкуватися з словами, наприклад, на літеру «П». Прикольно! Хрінь якась пішли. Хто переможе, отримає 50 тисяч гривень. Мені просто рекламу замовили, гроші тільки що капнули на рахунок. Поїхали? Полетіли. Погнали. Починаємо. О, тоді починаю зйомку. Паскуда. Чого? Пропознімаю, попереджати потрібно. А що не так? Погано получаюсь. Перестань. Пацани, прошу поповнити. Пропонуєш пити парашу? Підбуханим проще позувати. По половині? По повній. Чекайте, а тост, Вова, може скажеш? Пацани, прошу послухати. П'єм. Просто п'єм. Печальне пойло. Передбачаю, проригаємось. Прийш, піди, принеси поїсти. Пельмені підійдуть? Піст! Помідори, перець, пісне печиво. Приправа? Принеси перекусити. Пацани, проблема. Поясни. Пустий... Пустий... Поможи! Ні-а. Пустий пристрій прохолоди. Присутні переважно пельмені. Погано. Пусте пузо підведе. Подзвонили. Почув. Піду провірю. Цікаво, хто це прийшов? Перевіряють показники. П'ятдесятники проповідують. Подруга прийшла. Всім привіт. Привіт. Поліна. Яка нахрін Поліна? Я Аліса. Переплутав. Переплутав? Женя, я від тебе вагітна. Попрошу. Пізно потягнув перчика. Почому перчика? Пізно потягнув пісюн. Поздравляю, папаша! Оце контент! Який нахрін контент? Женя, я тобі дзвонила 30 разів, ти трубки не береш, а сам у якомусь відео знімаєшся. Що мені батькам сказати?
Пробачте. Пробачте? Женя, що мені сказати батькам? У дитини буде батько? Поживемо, побачимо. Женя, ми поженимось чи не поженимось? Потрібно подумати. Яке нахрін подумати? Я ношу твою дитину. Потрібно підтвердження. Підтвердження? Ти був у мене перший. Як тобі таке підтвердження? Перший? Перепрошую, присутня причина посперечатися. Не зрозуміла. Під'їзд. Перший поверх пише «Персона – проститутка». Ти що, віриш надписом у під'їзді? Підтверджено, Паша, п'ятий поверх. Так, якого хріна ти зі мною розмовляєш тільки з словами на літеру «П»? А, це челендж. А, челендж. Ага. Послухай, придурок, презерватив порвався, пузо присутнє, пора почути пропозицію. Почую, пробачу, промовчиш, приріжу, падло, поняв? Поняв. Пацани, піддайтеся, потрібні пензолі, пені, песо, пачка. Підеш працювати. Підкажіть підходяще підприємство. Польща, полуниця. Прошу пана! Київська поліція! Поступило повідомлення, що у вас тут шум у квартирі. Що відбувається, а? Поговориш? Пане поліцейський, підозра повністю придумана. Перемовлялись практично пошепки. Ух ти! Ха-ха-ха-ха! А це що таке? Підкинули. О-хо-хо! Нічого я не підкидував. О, да у вас величезні проблеми. Правду поговорить про поліцейських. Підужарив! Да я бачу, я удачно зайшов вообще. Ти ще й зі мною на одну букву розмовляєш. Ну явно ж наркоман. Перепрошую, це такий челендж. Хто переможе, той отримає 50 тисяч гривень. Патрульний Петренко повернеться пізніше. Потрібно перевірити підозрілих підлітків. Прикол. Приємно познайомитись, приєднуюсь пограти по причині пустого портмоне. Потрібно підзаробити. Поспілкуємось. Перепрошую, починати посередині проти правил. Посажу. Приємно познайомитись. Підозріло пахне. Перепрошую, пан пукнув. Петушара, походу, пірдун. Перестаньте. Переварився позавчорашній пиріжок. Повезло, притримав понос. Ой. Папа? Ні, блін, мама! Папа, папа! Повернувся передчасно. А що у вас тут відбувається? Приїхав по причині позову, значить, приїхав, піднявся, о, п'ють. А що за запах? Перелякався. А хто вас викликав? Пожильці під підлогою. А, ці прибацані знизу постійно викликають. А хто? Іванівна чи Михайлович? Петрович. Пані. Ага, ясно. А чого викликало, то вона, я не розумію. Почекайте. Потужно проявляли протест проти покою. Ну, знаєте що? Я вже приїхав, ага. Так що я прослідкую, щоб все було нормально. Так що ви вільні. Почекайте. Що іще? Потрібно подивитись.
Що ви хочете бачити? Процес покарання. Здрасте, пожалуйста, я буду вам показувати, як я своїх дітей виховую. Я сказав, все, до свидання, все. Пожалуйста, поруч постой. Я сказав ні. Прикро. Пішов, прикол, потеряв пістолет. Ладно, арріведерчі. А ви, два алкаші, теж додому, чого сидите? Давай. Поц. Що? Побіг, побіг. Жека, ти чого не йдеш? Пустіть переночувати. Ну тебе що, хати нема? Прикиньте. Женя, я знаю, що у тебе є хата. Все, давай, шуруй до батьків, давай. Все, поб'ють. Чого? Прийомний. Ну хай краще прийомні батьки поб'ють, ніж мужик, який тобі взагалі ніхто. Поняв, поняв, побіг. Потім пограємо. Пока. Пока. Чого всі поводяться, наче ідіоти, а? Придумали пограти, поки п'єм. Пообіцяла переможцю приз 50 пенсії Петровича. Вона? А звідки в неї такі гроші? У неї ж 25 підписників. Правда? Я ж вам казала, що мій брат лох. Діма, слухай, у нас продукти взагалі закінчились, тільки пельмені в холодильнику. Ти збігай в магазин. Ага, тільки дай мені гроші. Ти заплати, а я тобі потім на картку скину. Добре.